29 травня 1943 року. Дермань. Німецька жандармерія разом з поляками, переодягненими у німецький однострій, оточує село. Українці втікають до лісу. Невдовзі німецький офіцер збирає тих, хто залишився, і обіцяє нікого не переслідувати, мовляв, переконаний у безпеці та порядку в селі. Багато українців вірять запевненням і повертаються назад. Наступного дня поляки мордуватимуть та грабуватимуть людей, підпалюватимуть хати. Дерманське залужжя перетвориться у руїну зі зруйнованими хатами і трупами, йдеться у листівці УПА. Далі в тексті згадується польська колонія Гурби, яка через 4 дні пішла з димом на знак помсти через події у Дермані. Волинська трагедія – геноцид українських націоналістів проти поляків чи польсько-українська війна – терміни, що залишаються наріжним каменем в оцінках подій 1943 року для обох народів. Де проходить межа між історичними фактами та інтерпретацією політиків? Це була проблема одного літа чи міжнаціональних стосунків, що склалися впродовж кількох століть? Незважаючи на те, що українців та поляків як сусідів багато об'єднує у минулому, їхні погляди здебільшого різняться. Об'єктивну оцінку часто спотворюють політики, переслідуючи свої мотиви. Визвольну війну Богдана Хмельницького ми називаємо визвольною, натомість поляки, польські історики називають домашньою війною. Бо поляки не можуть собі вкласти в голову, а як це так? Території, які були в складі Речі Посполитої, тут ніби почали воювати козаки, вимагати якоїсь автономії, якоїсь незалежності, пізніше козацької держави. Західноукраїнські землі, що були понад 200 років частиною Речі Посполитої, поляки у більшості випадків вважали своїми. Лише небагато інтелектуалів розуміли, що такий спосіб мислення веде до загострення стосунків. В Галичині українці створили власну державу, Західноукраїнську Народну Республіку, а Волинь і інші українські території – це Українська Народна Республіка. Тобто державність в 1917-18 роках в українських землях була. Українці, що опинилися у складі міжвоєнної Польщі, прагнуть щонайменшої автономії. Натомість поляки їхні бажання ігнорують. Політика Другої Речі Посполитої, особливо у 30-х роках, спрямовувалася на полонізацію національних меншин. Східні воєводства розглядалися як сировинний додаток. Польські осадники та чиновники переселялися на Волинь. Влада будь-що намагалася збільшити присутність тут поляків. Переселенцям надавалися привілеї. Зокрема, у Рівному для чиновників запроєктували цілий міський квартал – Грабник. У селах господарювали осадники. З іншого боку, до служби у владі не допускали українців. Організації забороняли, не працював жодний вищий навчальний заклад, ліквідовували українські школи. На початку 30-х років ця політика стала доволі агресивною, доходило до силових дій, і, зокрема, це стосувалося так званої пацифікації або утихомирення. Пацифікація приблизно відбувалася за таким сценарієм, коли військові частини оточували те чи інше село, було відомо, що в цьому селі існують сильні проукраїнські настрої, існує, наприклад, просвіта, існують там якісь інші українські культурні одноосвіти, структури. І ось починалась пацифікація, коли, по суті, військові вчиняли різного роду бешкети в цьому селі, били українських селян, причому навіть доходило до того, що вбивали окремих українських селян, які відзначалися національною свідомістю, громили українські інституції в цьому селі, просвіту, кооперативи і так далі. На такі дії оунівці відповіли вбивством міністра внутрішніх справ Бронислава Пирацького. Хоча деякі дослідники вважають українців непричетними і називають акцію провокацією спецслужб. Після цього поляки ще жорсткіше діяли проти українців. Почався наступ на православ'я. Було винайдено концепцію творення польського православ'я. Тобто ви православні, але молитеся польською мовою. І поступово цей проект реалізовувався. А на тих територіях, зокрема Холщина і Підляща, де українське населення було менш активним і менш чисельним, можливо, і навіть згуртованим,
то дійшло просто до радикальних вчинків. Ті православні церкви, які були відібрані, стояли закритими, а в 38-му році просто зруйновані. Що, звичайно, що дало дуже таку негативну пам'ять для українців. У відповідь оунівці планують повстання проти поляків. З початком Другої світової війни вони вибухнули у різних місцях Галичини, однак перше відбулося 2 вересня 1939 року у Дермані. З приходом більшовиків поляки інкорпорованої Волині та Галичини зазнають репресій. Звичайно, репресії, інший політичний лад, він дещо понизив градус протистояння, але знову ж таки 41-й рік, знову ж таки німецька окупація і поляки і далі заявляли, що ці території будуть в польській державі. Польських громадян депортували на Сибір. Залишки армії Крайової пішли у підпілля. З приходом німців ситуація не змінилася. Натомість українці отримають шанс на самостійність. Принаймні так їм здалося на початках. Існував такий, знаєте, своєрідний національний підйом в багатьох містах, селах Західної України. Створювалися українські організації, інституції. Ну, наприклад, з'явилася газета «Волинь», яку очолював Влас Самчук у Рівному. Подібні газети з'являлися в інших обласних і районних центрах. Наприклад, з'являлися українські театри і так далі. Проте, коли німці зазнають перших невдач у наступі, починають захоплювати зерно селян для військових, забирати українців на роботу до Німеччини, співпраця швидко припиняється. Після того, як українці остаточно залишили ряди німецької поліції, їхнє місце зайняли поляки. У 1943 році, після того, як наслідки війни ставали очевидними, вони планували утвердитись на Галичині та Волині, щоб потім претендувати на відновлення Польщі у довоєнних кордонах. Нові союзники німців стали українськими ворогами. У поляків були свої плани. У якості німецьких поліцейських вони проводили розвідувальну роботу і готувалися до антинімецького повстання. Як свідчать історичні документи, протягом 43-го року поляки дуже гарно знаходили співпрацю як з німцями, так і з радянськими партизанськими загонами, які були на Волині, оскільки ця їхня співпраця була спрямована саме проти українців і українського національно-визвольного руху. І звідси саме позиція німецька, вони починають використовувати і польські поліційні батальйони, і польську поліцію саме для каральних операцій проти українських сіл. Ось листівка УПА, яка описує злочини поляків у Дермані і згадує про помсту упівців у польській колонії Гурби. Крім того, у деяких випадках справа стосувалася стратегічно важливих поселень. В липні теж відбувалася така операція проти Гути Степанської навколишніх колоній. Мотиви зрозумілі, тому що Гута Степанська стала базою як для АК, так і для радянських партизанів. І оскільки неподалік базувався штаб Української повстанської армії, було очевидно, що повстанці спробують цю територію убезпечити від саме такого ворожого елементу. І, в принципі, про це є документальні дані. Села та колонії ставали своєрідним плацдармом для польських підпільних військ. Про це дізнавалися українці і попереджали населення про свій прихід. Українські націоналісти не раз попереджали польське населення про те, що вони діють, ну скажімо так, некоректно по відношенню до українців, що вони повинні припинити співпрацю із німцями, співпрацю із радянськими партизанами, бо в той час вже з'явилися радянські партизани на теренах Волині, почали активно діяти, і вони дуже часто солідаризувалися із поляками проти українських військових об'єднань, в тому числі проти української повстанської армії. Крім того, траплялися також інші випадки, що провокували українців до жорстоких дій. На Березнівщині, наприклад, колонія Липники така була. Одна з причин нападу українських повстанців на це село була те, що вони схопили розвідника української повстанської армії і, недовго думаючи, передали його німцям. Хоча самі поляки могли логічно подумати, для чого це робити, коли це призведе, очевидно, до якоїсь
провокативної такої відплатної там акції і так далі. Разом з тим, дехто з українських політиків та військових діячів закликав до етнічних чисток. Вчені нарахували десятки польських сіл, де українці здійснювали злочини проти мирного населення. Однак, наскільки це була спланована акція, а наскільки спонтанна, питання залишається дискусійним. Польські та радянські історики не торкалися подій на Волині після війни, адже це було невигідно комуністичній пропаганді. Однак цим питанням активно зайнялися дослідники протягом останнього десятиліття. Причому поляки часто маніпулюють історичними фактами та кількістю жертв, а українські фахівці не надто глибоко вивчають дане питання. Ідеологема про те, що українці воювали проти поляків, а особливо німців, суперечила створеному комуністами кривавому образові жорстоких буржуазних націоналістів. Чи такими оунівці були насправді? Чеське населення. Його, в принципі, доволі таки було багато, ну, звичайно, менше, ніж поляків. Жодне з цих сіл не постраждало від дій українських націоналістів. Тому що чехи, вони намагалися нейтрально ставитися там і до українських націоналістів, до радянських партизанів. В принципі, там проти німців вони не дуже активно виступали, була в них там підпільна організація, але вони вели переговори з УПА, тобто був договір заключений і так далі. Тобто ті національності, які не вели агресивної політики проти місцевого українського населення, українці їх не зачіпали. Але найбільше сумнівів викликають чисельність жертв у 100 тисяч, яку називають сучасні дослідники. Навіть така дослідника, як дослідниця, як Єва Семашко, на яку часто посилаються поляки, і це людина, яка спеціально нібито збирала свідчення тих людей, які зазнали репресій під час цих антипольських акцій в 43-му році, вона нарахувала лише 40 тисяч загиблих поляків у 1943 році. Хоча насправді, коли українські дослідники почали розбиратися із цими фактами, то виявилося, що там як мінімум в 4 рази ця цифра є завищеною. Є документи польської армії Крайової, звіти лондонському уряду, які вказують на зовсім інші цифри. Крім того, про польсько-українське протистояння звітували радянські партизани, які вказували схожу з поляками чисельність. Говориться про те, що в той час на Волині було знищено близько 15 тисяч поляків. Але в тих же документах армії Крайової говориться, що приблизно така сама кількість людей, ну не така сама, трошки менше, загинула із боку українців. Тобто ми бачимо не якийсь там геноцид, як пишуть зараз польські політики, а це була по суті війна. Українсько-польська війна на території Волині. Слід визнати, що ця війна подекуди велася нецивілізованими методами. Однак це проблема обох народів. Волинська трагедія та нинішня інтерпретація подій поляками свідчать про політичний підтекст. Західні сусіди згорнули дослідження кількості жертв, а акції українських націоналістів проголосили геноцидом, що не лише віддаляє від істини, але й породжує непорозуміння між обома народами. Кому це вигідно і до яких наслідків призведе, здогадатися нескладно.